Сирни, козулі, або, як ми їх звикли називати, дикі кози. Тут на Ужгородщині три самки одного виду чудово прижились у місцевому вольєрі. Хоч це й незвичне для тварин середовище, але вони мають вдосталь місця для прогулянок та для ночівлі. За ними доглядає пан Василь. Каже, у дикій природі вони змушені самі шукати собі їжу. Траву, вони листя, таке, що знайдуть, а вони так в природі це вітаміни самі собі знаходять. Але з настанням зими підживитися стає дедалі важче. Взимку вижити тваринам важко, а особливо диким, тому єгері їх підгодовують. До прикладу, косулі полюбляють зернові суміші та сіно. Чудово смакують косулям ще яблука та ялинка. Та це не означає, що вони їдять усе підряд. У їх харчовому ланцюжку немає звичної для їжі людей. Підгодовувати потрібно сіно, то, що вони в природі їдять кукурудзу, обов'язково сіль, підгодовувати конфети, цукерки, отаке, що для них неприродньо, воно їм шкодить. А ось тут, серед дикої природи, окрім косуль, водяться і кабани, і фазани, а навесні навіть олені благородні, що не може не приваблювати браконьєрів. Однак лісники, щоб унеможливити полювання, придумали свої пастки. Десь тут за нами спостерігають 5 відеокамер. У нас взагалі не проводиться ніяке полювання, тобто мисливство у нас не проводиться на території лісництва. Але були випадки, звичайно, що браконьєри заходили, але якось люди майстри лісу на місцях, і можна це попередити. Якщо треба, і вечором виходять, і вони бояться, то й не йдуть. Було, що ставили петлі, було, що заходили, але, слава Богу, останні там півтора року немає їх так уже. Не забувають лісівники про допомогу тваринам. Тут на майже 700 гектарах Великодобринського лісництва вони спорудили своєрідні годівнички. Щонайменше раз на тиждень приносять для тварин їх улюблені смаколики, сіно та кукурудзу. Розламується кукурудза для того, щоб її розкидати на більші частини і зайняти, як би мовити, трохи більшу площу. І якщо, наприклад, прийдуть дикі кабани, то старші кабани, ну більші, вони не дають малим. А так, якщо їх на більші частини розмитати, вони собі можуть десь відхопити, набік відійти, і то їм, ну, так практичніше. Аби тварини завжди мали що поїсти, лісівники засівають ще й поля. На 9 гектарах тварини можуть ласувати кукурудзою та вівсом. То засіяли десь гектар 30, гектарі 3 цього овса, а в основному ми посіяли кукурудзу. Кукурудзу із тої заготовили собі 2 тонни, щоб мали отак от розсипати по кормушках. А що кукурудза залишилась, то та буде стояти до весни, щоб звірі самі собі могли і піти, і це. І ну, знайти їх на тих даних площадках. Період підгодівлі диких тварин починається з опадами снігу та закінчується майже навесні.